Опорний навчальний заклад райцентру «Турійськ» всіляко намагається підтверджувати свій статус та робити все можливе, аби дітям у його стінах було цікаво. Родзинкою гімназії є освітній музей Туріщини, де представлені унікальні експонати з часів Польської Речі Посполитої. Цілий наш музей збудований за схемою хронологічної послідовності, починаючи із давніх часів Речі Посполитої, Великої вітчизняної війни, повоєнного періоду, сучасного періоду. І кожний період представлений певними експонатами, які є унікальними в своєму роді. Директор навчально-виховного комплексу розповідає, що в колекції представлені різноманітні цікавинки, зокрема, книги наказів та учнівські журнали повоєнного періоду, зошити, в яких працювали учні, посвідки, свідоцтва, відзнаки, якими нагороджували найкращих. Збережені екзаменаційні білети 50-60-х років та навіть радянські шкільні форми. Пані Оксана зазначає, що найбільше привертає увагу дітей раритетна парта. Найдавнішою ж пам'яткою є свідоцтво про закінчення школи, датоване 37-м роком. Це шкільна парта, за якою сиділи наші мами, можливо, бабушки відвідувачів. Залюбки вони сідають за цю парту, пробують тримати перо, макати її в чорнильницю та спробувати писати. Найдавнішими оригінальними експонатами, які є у нашому закладі, це свідоцтво про закінчення школи, на той час ще польської, датованої 36-м, 35-м та 37-ми роками. Директор гімназії підкреслює, що експонати збирали понад рік по всьому селищу. Спільними силами вдалося створити й фотогалерею, де представлені педагогічні династії. Та все ж завершується експозиція музею сьогоденням. Так би мовити, на десерт гості мають можливість побачити відомих випускників школи, знаних навіть загалом в Україні. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.